Христос, і послухаймо святого Євангелія, мир всім. Часи Великого посту завжди є дуже багато різних випробувань.
цей рік він ще став для нас справді хресною дорогою. Хресною дорогою для кожного з нас у цей біль – це самотність, яка знає деколи. Ці запитання, які ми деколи собі ставимо, і на які не можемо знайти повноцінної відповіді, вони такими цвяхами пронизують наше серце. Але будь-яке страждання і біль, вони переминають. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії, наскільки велика і сильна може бути надія і рухування людини, коли вона хоче чогось досягнути. Тато, чоловік, цей муж шукав якоїсь розради і підтримки, прийшов до учнів, учні не змогли допомогти. І він не розчарується, бо, мабуть, перед тим ходив до багатьох лікарів, якихось пересвященників, і ніхто не зміг йому нічим розрадити, підтримати. А він не розчаровувався. Що зараз є в нашому серці? Наскільки в нашому серці цей біль і розчарування є великим? Наскільки ми маємо це бажання шукати? Шукати для того, щоб знайти розраду і підтримку. Ми шукаємо в різних місцях, в різний спосіб. По-різному якось переходимо кожен цей свій біль. А цей чоловік приходить до Ісуса Христа. І може цей наш шлях, який ми переходимо щораз по-новому і по-новому, він нас впроваджує в таке глибше єднання з Богом. Щоб ми шукали тієї єдності. Бо дуже часто ми шукаємо якоїсь атракції, ми приходимо до церкви, щоб зустрітися зі своїми друзями, щоб побачитися з близькими, щоб поспілкуватися, щоб побачити, почути гарний спів, помолитися. Але поза тим всім, чи ми шукаємо цієї з'єдності з Богом? Навіть коли приходимо до церкви, щоб пережити якесь чудо, там смотриш якісь пережиття, болі. Цей чоловік шукав теж чуда і не міг його знайти. Шукав можливості звільнення, очищення свого сина. Знаєте, один чоловік сказав, каже, якщо Бог не дає в твоєму житті чуда, то він, мабуть, хоче, щоб цим чудом був ти. Бог не завжди виявляє в нашому житті оце таке явне, яскраве чудо його присутності. Але через інших людей, через обставини він може наповнити наше життя своєю присутністю. Запитання. Де зараз Бог? Як часто ми собі за цей місяць навіть з лишнім задавали це питання, чи Бог нас покинув так на руку на серце? Чи не задавалося такого питання? Як часто могло прийти така думка, навіть розчарування в цьому, правда? Кожного разу, коли ми якісь чули чи читали про ті події, які відбувалися, хто зна, коли далеко, час Другої світової війни, час боротьби з комуністичною навалою. Для нас це було так якась сторінка нашої історії.
І ми не могли до кінця пережити, усвідомити, наскільки це все по-справжньому. Ми дуже часто жили в такому світі якихось видуманих ілюзій і шукання якогось внутрішнього свого особистого комфорту. А Бог зараз нас поставив перед тим, що життя наше набагато глибше і набагато реальніше. І набагато більше потребує Його помочі і участі в нашому житті. Ми не можемо пережити і пройти цей шлях самоті. Перших два тижні, коли почалася оця вся війна, почалися ці бомбардування, кожен день сидів в новинах. Я думаю, що можу ще до сих пір сидіти, правда? Але ці новини і ця навала тої інформації, вони настільки впливали на мене особисто, що я потім заслаб. Розумію, що я особисто в той спосіб змінити нічого не можу. Але я можу робити щось інше. Можу старатися допомогти тим людям, які є в Україні, в свій спосіб, по-різному. Кожен з нас може допомогти тим, чим може допомогти, щоб об'єднатися. Тому що оцей час показує правдиву суть того, хто ми є. Він відкриває правдивий зміст. Чи ми приходимо для того, щоб щось тільки користати, чи ми можемо щось таке віддати від себе? Бо любов, вона потребує також і жертви. Христос прийшов на землю, щоб віддати своє життя нам. Як би це було не дивно, але щоб нам прийняти цю жертву, теж треба перейти по цей час жертвування, час терпіння, час болі і страждання. І це немає відповіді на це запитання. Це запитання, воно завжди буде ставити нас в такий глухий кут, з якого ми не зможемо вийти. Не ставити запитання. Жити. Не ставити питання чому, а проживати цей час. Проживати його з Богом. Проживати в Бозі. І тоді справді в нашому житті зроджується оця сила надії і виховання. Тоді нас Бог справді буде провадити тою дорогою, єднання в ньому. Дорогою єднання в Божій любові. Любов, яка ніколи не розчаровується. Ця любов батька до свого сина, вона була настільки сильною, що він шукав будь-який спосіб для того, щоб йому допомогти. Щоб витягнути його з цієї глухоти, німоти, одержимості. Яка велика любов нашого серця. Наскільки ми є витривалі в тій боротьбі. Чи ми готові до того, щоб витривати стільки, скільки треба, а не стільки, скільки ми хочемо? Дуже часто з'являються в тих мережах різні якісь пророцтва. Тоді мається скінчити та все, а тоді має скінчитися. А якщо не скінчиться, все, розчарований. А якщо ще буде гірше, все, закритися в своєму серці, впасти у вічі.
Один чоловік, який переживав страждання і терпіння в концентраційних таборах Німеччини, написав таку книжку. В тій книжці описує всі свої страждання. Потім став відомим психіатром, психологом Віктор Франкл. Каже, що люди найчастіше гинули тоді, коли втрачали зміст життя. Коли не було сенсу, заради чого жити. Для когось сенс життя – це є війна. Для когось сенс збуття – це є постійні претензії до когось. Який сенс нашого існування і життя? Заради чого ми живемо? Це боротьба, боротьба не тільки, яка точиться на полі бою. Це боротьба справді добра і зла. Це боротьба, яка чиниться, діється в серці кожного з нас. І щоб перемогти в цій боротьбі, треба мати той зміст, заради чого. Тримати сенс свого життя. Заради чого я живу? Заради того, щоб досягнути якісь зовнішні блага і ласки. Чи заради того, щоб гармонійно розвивати також і своє духовне життя. І це є час особливий. Особливий, коли Бог дає нам нагоду зростати в любові. Колись в церкві були дуже тяжкі часи. Та навіть не дуже так колись. Років 80 тому назад, 60. Коли церква наша українська була, греко-католицька церква була в підпіллі, священники сиділи по тюрмах, коли були переслідування страшні. Це було не дивно, але тоді єдність людей була найсильнішою, тому що в цьому вироблялася довіра один до одного і єднання з Богом. І чим ніби з одного боку гірше, тим краще для кожного з нас переживати цю Божу любов. Тому що витривання народжується, зростає і росте справді Божа любов. В цій боротьбі. Боротьбі справжній боротьбі. Ми зараз маємо цей час Великого посту, час великих випробувань. І це час не тільки розчарування якогось такого внутрішнього, бо і сам Христос перейшов цей час. Він, коли молився в Оливковому городі, опинився на одинці, його слова до Бога: Боже мій, чому ти мене покинув? Але це не було розчарування, це було щире відкриття самого себе. Боже, я потребую тебе. Так само і ця наша самотність, деколи не повинна бути тим тою самозакриттям, ізоляцією від Бога, навпаки. Боже, ми потребуємо тебе. Не хочемо закритися в тій злобі, ненависті, не хочемо закритися в тих претензіях, а хочемо перебувати з тобою. Хочемо її перемогти, ту ненависть. Хочемо перемогти ту злобу, тому що в тобі ми можемо пережити і воскресіння. Цей час, він завжди провадить нас до воскресіння.
Так само, як всі війни закінчуються перемовинами і миром, так само правдиво страждання, біль і смерть Ісуса Христа закінчуються воскресінням. І коли ми цей час переходимо разом з Ним, то разом з Ним і воскреснемо. Разом з Ним посягнемо світлість єднання з Ним у вічності. Нехай в нашому житті завжди буде цей правдивий сенс нашого життя. Заради чого ми живемо? Щоб цим сенсом нашого життя було осягнення правдивої Божої любові, єднання з Ним і упування на Нього, що тільки в Христі і з Христом ми можемо подолати все. Казав апостол Павло, я можу все в тому, хто мене укріплює. Немає нічого неможливого у Бозі. А якщо ми з Богом, то хто проти нас? Молимося і просимо Господа Бога, щоб наше упування на Нього було наповнене всією нашою силою волі, щоб ми, об'єднані в Його любові, були наповнені Його силою, щоб ми своєю силою молитви духовно перемагали то зло. Молимося і просимо Господа Бога за заступництво і покров Пресвятої Богородиці, якої Заваницької ви маєте тут орден, щоб її молитви і її покров простягався над кожним з нас, над нашими родинами, над нашою ненькою Україною, щоб її велике материнське заступництво, воно було для нас таким сильним і переможним, щоб ми досягнули єдність, повноту єднання з Богом. Нехай Господь Бог утверджує нас в цих наших добрих прагненнях, щоб, звершуючи своє життя, досягнути колись з ним єдність в вічності. Слава Ісусу Христу! Зараз Отець буде продовжувати службу Божу, я буду сповідати. І після того, якщо Отець дозволить, то ми ще зможемо зустрітися в залі і спілкуватися вже так, не проповідуючи, а розмовляючи разом. Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо, Отче, за гарні слова, що нас прийшли якраз тепер, коли ми уявляємося до світлого праздника, Воскресіння Ісуса Христа, підбадьорили, підкріпили, і що ми таким чином через вас маємо можливість викликати до сповіді, приступити і укріпити якраз своє духовне життя, нашу віру, наше все, що в нас, як каже, зв'язати, тим більший зв'язок між нами і Богом. Щиро дякую, Бог благословить вас.